Друзі, вітаю вас на каналі. Показую чергове відео про те, які вже зроблені роботи в нашому таунхаусі. Дивіться, тут вже скільки всього нового. Давненько вже не знімав. Ось, дивіться, найперше, це проводку нам зробили. Тут буквально залишилось вже небагато доробити. Тобто відсотків на 80 проводку розкинули. Так, тепер закуплені матеріали під шумоізоляцію, звукоізоляцію. Будуть у нас звукоізольовані одна стіна від сусідів. І ота. Тут бачите, гіпсо, картон, вата мінеральна. І ще там буде один матеріал. Третій. Так, тут поки без змін. Піднімаємось на другий. Зараз якраз відбувається робота. Тут, бачите, проводка вже розкидана. Так, раз. І тут теж проводочка є. Так, а тут роботи роблять, вже каркас виставляють під звукоізоляцію. Чином. Ще сьогодні зустрічалися з людиною, яка буде робити меблі. Тут кухню вже нам показували в 3D форматі. Також там перестінку на другому поверсі з каркасом. От таким чином зараз виглядає тут наша будівля. Поки що тут все так. Але скоро ми вже тут будемо жити. Що ж, друзі, продовжуємо показувати хід робіт в нашому таунхаусі. Гляньте, вже наші електрики майже все зробили. Проводку кинули. Так, залишилось там лише на розетки вивезти і на лампочки. Так, шумоізоляція. Ось зараз у нас активно проводиться. Вже перший шар матеріалу, бачите, проклали. Ось покажу ближче. Потім буде класитися отака вата. Мінеральна, звукоізоляційна, спеціальна. І отакий гіпсокартон. Так, зараз покажу вам вже, що зробили. Спеціально отакий матеріал зробили. Ось перший. Так. Є ось профіль. А потім уже до нього буде класитися вата. Під нього сюди і далі так розшиватиметься двома шарами гіпсокартону по кнопській технології. Ось так. Оця ще стінка. Ну, буквально всі стінки від сусідів з обох сторін. Наш вигляд з вікна. У нас ще поки що літо. Що ж, друзі, буду вести вас в курсі справ, що тут буде відбуватися. Кому цікаво, підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі.